Соціальна педагогіка – доволі молода для України спеціальність. Відповідна дисципліна у наших вишах з'явилася у 90-х роках минулого століття. Нині ж перебуває на піку свого розвитку, адже у державі набувають актуальності принципи, які сповідує згадана галузь. Допомога людям у будь-яких критичних ситуаціях і всеосяжний соціальний супровід незалежно від віку і статусу. Про це говорили учасники круглого столу у Лесиному виші, де готують майбутніх соціальних працівників. Маргарита Шозда нині студентка-магістрантка. Навчається у Волинському національному університеті імені Лесі Українки, де здобуває фах соціального робітника. Дівчина каже, ось уже на 5-му році навчання із впевненістю може сказати, у наданні соціальних послуг повинна бути чітка технологія із їх надання. Соціальна допомога є дуже важливою на сьогоднішній день, враховуючи те, що кожного дня, можна сказати, на часі у нас з'являються нові категорії населення, які потребують соціальної допомоги, які потребують соціального забезпечення. І тому я вважаю, що ця проблема є досить таки на часі, тому що чим ефективніше ми будемо реалізовувати саме надання соціальних послуг, тим ефективніше буде приходити взагалі соціальна робота на рівні держави і тим менше буде малозахищених категорій. Маргарита каже, аби поглиблювати знання, нерідко відвідує різноманітні тренінги та семінари. Тож оминути захід у стінах рідного університету теж не змогла. За круглим столом у Лесиному виші зібрались усі небайдужі до сфери соціального забезпечення – від експертів до студентів-першокурсників. Сьогодні ми маємо на меті, провівши наш такий круглий стіл в рамках даного підвищення кваліфікації, напрацювати певні моменти щодо практичної підготовки, тому що ми забезпечуємо теоретичну підготовку, а провідні фахівці департаменту соціальної політики, департаменту соціального захисту Волинської обласної ради допоможуть нам напрацювати певні моменти щодо практичної реалізації тих теоретичних моментів і здійснювати якісну підготовку наших студентів. Семінар під назвою «Сучасні стратегії та інноваційні моделі надання соціальних послуг» має насичену програму. Це і виступи учасників семінару, фахівців із їх багаторічним досвідом у цій сфері, так званий воркшоп та заключні обговорення набутих знань. Одним із спікерів заходу виступила і директор департаменту соціального захисту Луцької міської ради Вікторія Майборода. Говорити саме про новий закон, про соціальні послуги, поговоримо про базові соціальні послуги, де їх можна отримати, про запровадження реєстру як надавачів послуг, так і одержувачів послуг. І самі основні аспекти по соціальних послуг і соціальному забезпеченню. Молодь запроваджує абсолютно введення всіх нових законів в нашому житті, тому роз'яснити, розказати, для того, щоб потім мати тісну співпрацю. Окрім того, в цьому році набрали соціальне забезпечення саме студентів на соціальне забезпечення. Тому нас, як вже фахівців з досвідом, я рахую, є основна мета навчити дітей, розказати їм, чому полягають соціальні послуги. Ну, а далі вони будуть в нашій країні забезпечувати саме надання таких соціальних послуг. Вікторія Майборода каже, відвідала семінар, аби навчити молодь тому, про що дізналась за роки своєї праці. Бо ж не виняток, що через кілька років уже саме вони будуть забезпечувати у нашій країні надання соціальних послуг. Катерина Возняк, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.